Сьогодні в Україні вітають сержантів з їхнім професійним святом. День сержанта Збройних сил започаткували у 2019 році. Наша Сніжана Сидорук підготувала до цього дня історію про сержантку Поліську Вовчицю або просто Ксюху. Саме так бойові побратими називають колишню очільницю Сарненського ЦНАПу, яка нині служить у батальйоні «Поліські Вовки». Більше про службу сержантки в матеріалі Сніжани Сидорук. Приймаємо. На третьому поверсі ще є наші. Вони можуть спуститися, зайти в шефлот і розстріляти. Разом з побратимами Оксана штурмує будівлю, де засів умовний ворог. Там чисто? Який це поверх і скільки вам? Скільки вам ще треба пройти? Ще один поверх на третій. Тут багато було ворогів? Ксюха, я не справжу. Скількох вдалося? 5 вагнерів. Скількох вбили? Бійчиня на псевдо Ксюха – єдина жінка серед бійців 104-ї бригади тероборони, яка нині проходить курс сержантського лідерства. До кінця йти триматися, бо знати, якщо ти випадеш, будеш 300 або 200, то за собою можеш потягнути не одного хлопця, там, не одного побратима. Це нині Оксана вміє і вибивати ворога з будівель, і зачищати окопи противника, і виносити побратимів з поля бою. Давай, задні, задні! Все, пацани, грузіть цього і валіть на вигрузку і назад! А до повномасштабного вторгнення жінка керувала ЦНАПом у місті Сарни. Прийшла я... Не одна на той час. Зі мною прийшла 19-річна донька, яка вчилася в Тернопільському університеті медичному. Виявила бажання бути бойовим медиком. Це, мені здається, заложено десь всередині в людині, в крові. Ну, це не пояснити чому. Це от є позов, є таке от бажання допомогти людям, допомогти... коли наступає війна в країні. На початку Великої війни Оксана записувала бійців до батальйону «Поліські вовки». Потім її умовляли повернутися до колишньої роботи. Втім, жінка відмовилася. Її донька нині служить у медичній роті бригади тероборони Рівненщини. Де дитина, там буду і я. Ну, так я і залишилася служити в 60-му батальйоні. Як прийшла в «Поліські вовки», так я там і знаходжусь. Зі своїм батальйоном Оксана 4 місяці виконувала бойове завдання на сході країни. Тримала оборону під Бахмутом. Нещодавно повернулася на ротацію на рідну Рівненщину. Постійно тримаємо високу динаміку, тому що бригада бойова. Кожен батальйон по черзі, кожна військова частина по черзі убуває в район проведення завдань на війну. Нещодавно 60-й вийшов, там зараз 59-й працює. Черговий батальйон підготовлюємо до ротації. Про те, що змінила діловий костюм на військовий однострій, жінка каже, не жалкує. Увесь час тренується, аби бути гідною звання поліської вовчиці. Фізично важко і деколи морально важко. Треба себе перелаштовувати, треба по-інакшому до цього всього відноситися, ставитися. Бачиш свої недоліки, тим більше так, як ми жінки, і бачиш, що трошечки я... В фізичній підготовці менш підготовлена до цього всього. З бою у кілхаусі Оксана вийшла неушкодженою. На досягнутому жінка каже, не зупинятиметься. Службу у ЗСУ нестиме до нашої перемоги. Група «Ксюха» резервної кругової оборони. Група номер 2 «Мультик». Твоя група «ЕВАК». І ти підпорядковуєшся зараз Оксані. Віддаєш її людей на охорону кругу оборони і БТР. З Рівненщини з вірою перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.